Давай. Тільки що правильно було, так. But hopefully in the next few hours the council will grant Ukraine the status of candidate for the membership. This is it's a historical day not only for Ukraine, which really deserves to be part of European Union. It's a historical day also for European Union, because membership of Ukraine in European Union is very much needed also for European Union. This institution is very special for us. It has been for years pushing for Ukrainian European perspective. Today also a symbolic day because you adopted resolution once again calling Ukraine to grant membership candidate status. And you were never shy to speak out, to push, and you made others to believe in Ukraine, to believe in Ukrainians, and to start really working on that. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звинуть наші вороженні, як роса на сонці. Сьогодні була ухвалена резолюція Європейського парламенту про підтримку надання статусу кандидата України. І сьогодні ж відбувається засідання Ради Європейського Союзу. За кілька годин буде розглядатися українське питання, тобто, власне, на порядку денному ухвалення рішення про надання статусу. І сьогоднішня акція «Український стяг» тут, на еспланаді біля Європейського парламенту, за участі українців, дипломатів, представників громадянського суспільства, депутатів Європарламенту. Тобто це такий проблиск надії, це робота колективна всього державного апарату в Україні, громадянського суспільства, нашої бізнес-спільноти, яка працює і в Україні, їхні представники тут. Тобто все суспільство на чолі з президентом, український парламент, вони працювали для того, щоб це відбулося. Ми змогли побудувати цей консенсус, який, я сподіваюся, сьогодні буде трансформовано в конкретне політичне рішення Європейської Ради. Так, я відчуваю з одного боку задоволення, що ми спільно це зробили, з іншого боку, я усвідомлюю, що це початок великого шляху. Я не буду казати, що це довгий шлях чи короткий, це великий шлях.